Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, от про нинішню ситуацію в Запоріжжі, обстріл, ураження готелю. Що наразі, рятувальні роботи, чи ведуться ремонти, і які, власне, наслідки, як ви їх оцінюєте? Ну, зараз ситуація в Запоріжжі наступна, що вже 2 доби підряд кляті рашисти завдають саме цілеспрямовано жахливого ракетного обстрілу саме по місту. І вчора, кажучи про цей черговий їхній терористичний акт, коли ракетами було завдано удару, а вже відомо, що це саме були «Іскандер-К», 2 ракети, вчора десь близько 8 години вечора було завдано ракетного удару по густонаселеному району міста. Одному з районів міста, да, що саме удару було завдано біля готелю. Внаслідок чого, те, що було вже сказано, да, постраждало 19 людей, на превеликий жаль, 66-річна жінка вчора загинула внаслідок цієї атаки. Знаємо, що наразі... готель, так, в який потрапили, там розташовувався дитячий садок, і саме ось подібна територія стала мішенню ворога. Слава Богу, що це сталося після 6-ї, так, коли вже діток там не було. Але от які наразі настрої у людей, як працюють дитячі садочки, чи закриті, в якому режимі і так далі, тому подібне? Ну, наразі щодо в цілому зазначимо навчального процесу, і взагалі зараз літній період – це дитячі табори, да, все ж як-ніяк, а все ж таки діточок, треба ними займатися, да, і якби там дозвілля має бути, да, і виховна робота проводитися, ну, мається на увазі, що як з дитинства в даних умовах нормально має проходити і саме безпечно. І тут ключове, що зазначимо, що наразі там навчання, да, що от і зараз дискутивне питання щодо в Запоріжжі стоїть перед місцевою владою, саме в плані впровадження там чи переходу на офлайн навчання, форму навчання. Адже ми цілком розуміємо, да, що небезпечна ситуація в Запоріжжі, як при фронтовому обласному центрі, взагалі місті, вона, на жаль, ніяким чином не змінилося. Да? І про те, що говорити, що в належному стані є всі умови для того, що там укриття були б там нормального стану, да, і підготовлені в місті, то тоді можна було про це говорити. І це є зараз предмет дискусії саме, да, що батьки хвилюються і переживають з цього приводу. І не безпідставно, бо ми бачимо, що вчора дійсно це велике щастя, да, що діточок після занять з ними, да, там дитячого там свята, да, от те, що проводилося для саме маленьких діточок, це все завершилося до 6-ї години, да, і що батьки вже встигли забрати своїх дітей з території цього готелю. Адже саме по цій території, да, було якраз завдано потім удару, але от буквально через там 1-2 години. І тут питання в тому, що щодо настроїв, да, що батьки зараз всі збентежені, да, що робити в даній ситуації. Тому що однозначно, що просто місцева влада, да, от намагалися з цього приводу, якби, знаєте, по внутрішнім вказівкам від того ж Міністерства освіти щодо там рекомендацій переходу в офлайн режимі, да, для Запоріжжя, це зараз гостре дуже питання. Тому що, ну, як бачимо, безпекова ситуація, вона не змінюється в якусь кращу сторону, адже ми цілком розуміємо, що враховуючи наші успіхи, наших героїчних захисників та захисниць на саме запорізькому напрямку, це на Бердянському та Мелітопольському напрямках, ворога відтісняємо, але при цьому розуміємо, що в плані там обстрілю балістичними крилатими ракетами, да, от місто поки що в безпековому плані краща ситуація не стає. Адже кляті рашисти, ну, нічим
не нехтують і здатні на все. Пане Дмитре, а скажіть, будь ласка, от в цих обстрілах, знаю, що С-300, наприклад, використовували не раз, це ракети, які не можуть на дуже далеку відстань летіти, але ракети, які навіть на сотню кілометрів можуть подолати таку відстань. Зрозуміло, що під загрозою Запоріжжя перебуває, зокрема, і от щодо них, їх у росіян достатньо багато. Іскандерами росіяни теж били, і от зараз Іскандер-К ви констатували, що саме ця ракета. Що в арсеналі місцевої влади, і чи саме місцева влада має вирішити, наприклад, щодо початку навчального року, у якій формі він буде відбуватися, і взагалі щодо убезпечення населення міста, тому що від якраз наших співрозмовників в ефірі ми знаємо, що зараз у Запоріжжі от кількість тих людей, певну кількість людей, які виїхали із міста від початку повномасштабного вторгнення, її компенсували ті, хто приїхав, зокрема, хто евакуювався із Маріуполя, коли міг перетнути непідконтрольні території, хто із прифронтових населених пунктів рухався. І тому місто заповнене. От як люди в заповненому місті реагують зараз на ось такі загрози, які почастішали на ці обстріли, які відбуваються фактично щодня? Ну, в даній ситуації зазначимо, що так, дійсно, це правильно зазначили, що місто наповнено, да? Що людей дуже багато в місті, що немає наразі цієї ситуації, коли це було там минулому році, да? Коли мали таку ситуацію, що кляті рашисти щодня гатили по місту саме цими своїми установками С-300. Да? І оце от, жахлива була ситуація, яка вимусила багато запоріжців покидати місто. Да? Але при цьому зазначимо, що зараз дійсно місто густо населене, місто живе своїм життям і допомагає в тому числі в нашим героїчним захисникам надалі звільняти територію, да, в цьому плані хто як може допомагає або там не заважає. І при цьому нормальний життєвий процес якби в місті розвивається. І тому ж одним із таких проявів є і розуміння, да, як бути там з навчальним процесом поступати. І про це прозвучало питання, да, що от про місцеву владу. Місцева влада, в тому числі, вона має це вирішувати. Чи як буде проходити цей навчальний процес там з 1 вересня. І це враховуючи, да, і просто це ж є питання, над яким зараз працюють. І при цьому це є надважливе питання, яке турбує перш за все батьків, саме дошкільнят і школярів. Як це буде? Да? Але зараз на 99% зрозуміло, що ніякого офлайн навчання в Запоріжжі з 1 вересня не буде. При цьому зазначимо, да, що от в безпековому плані чому змінилася ситуація? Лише завдяки нашим героїчним захисникам, нашим ЗСУ, да? Оці обстріли саме С-300, це те, що от, ну, грубо кажучи, от безлімітній такій кількості, да, от у рашистів, щоб от їм вигідно було, вони гатили по місту без перебору цими ракетами, бо набагато вона дешевша за ці їхні там іскандери та калібри. І тому вони їх використовували, так знаєте, просто в безлімітному режимі. Але ця ситуація якісно змінилася лише завдяки нашим захисникам, коли вони були відсунуті, да, і розбито певна кількість цих установок, що наші хлопці невпинно це роблять, що змушує рашистів трохи, знову ж таки, да, відходити, але при цьому вже завдають ударів крилатими ракетами, як вчора це було завдано Іскандером, як позавчора це було Х-35. І тут зазначимо, що це високоточна ракета, що та, да, і вона летить чітко по координатам. І тут зазначимо, що кляті рашисти роблять цілеспрямований обстріл по чітким координатам, і ми бачимо цілі. Немає ніяких жодних там військових об'єктів, якогось там логістичного там напрямку, да, чи іншої там критичної інфраструктури. Вони зараз завдають цілеспрямовану ударів виключно по цивільному населенню. Засудили і удар
в ООН, представники ООН, вони сказали, що вони також зупинялися в цьому готелі, були часи, так? А пане Дмитре, чи приїхали якісь представники ООН, якщо відповідне було засудження, на місце? Чи, можливо, зв'язувалися із місцевою владою для поточнення якихось деталей? Тобто, до чого я веду? Чи є якісь більш рішучіші дії зі сторони ООН? Чи обмежилися лише заявами і співчуттями? Останній пункт – це те, що стосується ООН. Да? Звичайно, зв'язувалися там з місцевою владою, але в плані, щоб там в чомусь там прояснити там інформацію, очевидно, да, що, і уточнити, яке в цей раз засудження все ж таки оголосити чи констатувати факт. Там, адже якихось там дій від ООН, звичайно, як ми це з вами вже бачимо, більше ніж півтора роки, не проявляється ні в якому, ні в якій формі. Так само і в цій ситуації воно не проявляється, знову ж таки, що вчора, що позавчора, це стосується цього. Але тут же зазначимо, тут з'явився такий ускладнюючий фактор в цій ситуації, коли вони ще зараз будуть, так сказати, думати, розробляти свою позицію, тому що це для них дуже там буде ускладнення у зв'язку з чим, тому що, от, нагадаю, просто от днями є така потвора рогів, говоряча голова, да, це головного колаборанта окупованої частини Запорізької області, так званий, як він себе називає, Рибалицького, от у нього є такий рогов, да, і коли вони там вже зробили через нього заяву, що вони ту ж там місію МАГАТЕ, ООН там вже звинуватили у співпраці, і що це є найманці від НАТО. Тому в такій ситуації, коли, знаєте, ну, звичайно, ООН там не читає там якогось там Рогова, да, там з під Мелітополя, але, звичайно, що таким чином зараз рашисти, очевидно, намагаються прощупати свою там нову, так скажемо, тактику, да, що от вони схильні до, ну, не знаю, чи правильно тут сказати, ескалації, да, от нарощення саме цієї своєї агресивної тактики, от і в тому числі Запорізької області, і щоб це тільки не стосувалося ще атомної станції, тому що, ну, знову ж таки, там теж такі тривожні ноти знову почали надходити. Але тут мова про позицію, да, говорю в плані того, що ООН тут лише залишиться от на рівні заяв однозначно. Дякуємо вам. Тримайтеся, будь ласка. Ми з вами. Дякую. Дмитро Кирильчук, депутат Запорізької міської ради. Дякуємо, що знайшли час та долучилися. Дякую.